цвітіля. Мадами і панове, зі степу я рисак. Махновець я, махновець, а дід мій був козак. Нема для пісні броду, ти яблучко котись. Ми знаємо це з роду, а заспівач кортить. Ах, яблучко, да ти грушечка, розбирайся, розтягайся, моя душечка. Ах, яблучко, да і з листочками, і до батько махно, і з синочками. Гуляй поле. Скільки поетики, простору і милозвучності у цій назві? Історики ще й досі не визначили остаточно її походження. Існує кілька версій і легенд. В одній говориться, ніби якийсь високий царський чиновник, замилувавшись красою тутешніх степів, вигукнув «Гуляє поле». За іншою вважається, що назву «Гуляй поле» принесли з собою вихідці з одноіменної слободи на Кіровоградщині, котрі осіли на лівому березі степової річки Гайчур наприкінці 18 століття, ставши першими мешканцями села державних казенних поселян Гуляйполя, подарованого князю Потьомкіну Катериною II. Історію Гуляйполя творив час і люди. З невеличкого поселення Гуляйполе перетворилося у розвинутий для свого часу волосний та торгово-промисловий центр. Чим славилося тодішнє Гуляйполе? В першу чергу своїми ярмарками. В 1859 році в нас проходить ярмарка. До цього наші селяни ходили в Катернослав, місто Дніпропетровське, в Олександрівськ, в Запоріжжя. Але коли в нас пройшла ця ярмарка, то почали до нас приходити з Харківщини. Навіть татари з Криму, турки везли золото, везли шовк. Чим вона славилась? Тим, що худоба була по досить низькій ціні. Фактично селяни займалися здебільшого скотарством. І так от купували досить дешево волів, коней. Зараз ми знаходимося на площі Петровського. З 1859 року ця площа почала називатися Ярмаркова площа. Тут прийшов перший ярмарок, який перевершив всі сподівання. І саме цікаве, що тут була карусель, де катався Нестор Махно, і сам любив кататись, і катав дітей. І саме на цій ярмарковій площі познайомився Нестор Махно своєю першою дружиною, першим коханням Настею Васецькою. Зараз на цьому місці знаходиться у нас ринок, центральний ринок. Це місце до сьогодні зберегло традиції наших жителів. На цьому місці торгують, зустрічаються, збираються друзі, знайомі. До сьогодні збереглися в Гуляйполі унікальні споруди, більшість з яких пов'язана з іменем Нестора Махна. Кожна цеглина, кожне віконце цих будинків ніби дихає історією. Ну, зараз ми знаходимося в центрі нашого міста. Це от будівля жіночої гімназії Товариства Просвіта, побудована в 1901 році. В 1918 році тут працювала Галина Андріївна Кузьменко, друга жінка Нестора Махна. Працювала вона тут вчителькою української мови. І як вона, за її споминами, вона говорить, що з вікна було видно, як на цій площі виступав сам батько Махно,
От, і такий факт, що коли от Нестор Махно говорив про мову, то чути навіть було, казали, що мухи, чути, як мухи літають. Галина Андріївна Кузьменко з вікна бачила, як говорить про мову Нестор Махно, вона заслуховувалася цими промовами, і настільки, як вона за її споминами, настільки це було цікаво. От в цьому будинку, це в 1918 році тут був ревком, де проходив з'їзд революційного комітету. Приїздили делегати з різних куточків. Поряд будівля, найстаріша будівля нашого міста. Зараз це районна дитяча бібліотека, от, і районний відділ культури. А на той час це був дім поміщика. Ну, на жаль, нас не збереглася, чий саме це був дім. От, побудовано було його в 1869 році. Всіх, хто вперше потрапляє до Гуляйполя, вражає схожість тутешніх вулиць з вулицями Санкт-Петербурга. Така ж геометрична прямолінійність, чіткість і гармонія. Ні дати, ні взяти. Пітер, тільки в мініатюрі. По цій вулиці далі йшли будинки купця Лошакова, будинки-магазини. От. А недалеко від цих будинків, від цих магазинів був дім поміщика Карманова, де жив сам поміщик Карманов, і в нього була дуже гарна, красива донька. Звали її Тетяна. От. І за переказами наших старожилів, Тетяна була коханою дівчиною Федосія Щуся. Федосій Щус – це друг і соратник Нестора Махна. От, він сам родом з села Велика Михайлівка, Дібрівський ліс. От, і ще до армії Федосій Щус був одружений. От, але коли він приїздив до Гуляйполя, коли махновці заходили в Гуляйполе, то всі бачили, що ця дівчина Тетяна була завжди поруч з Феодосієм. На жаль, не збереглося зображень ні Тетяни, ні вірного соратника батька Махна, красеня Феодосія Щуся. Але з оповідок старожилів відомо, статний він був і чорнявий, з карими очима, від погляду яких тануло не одне дівоче серце. А от зображення легендарного Махна можна побачити і нині, тільки у мармурі та бронзі. Ви були неспроста, бо і їдуть, і йдуть вже до нас, як на прощу, щоб напитися волі, у волю із наших полів. Батько Несторе, ваше ім'я голосне і пророче, наче блискавка в небі, і наче свіча на столі. На родинному подвір'ї сім'ї Махнів. Зараз тут на даний час живе тут Любов Федорівна, дружина Віктора Яланського. Віктор Яланський – це правнучатий племінник Нестора Махна. По лінії Нестора Махна в Карпа була донька Лізавєта. В цій Лізавєта, виходить, син Віктора. От він є правнучатим племінником. Шість років тому він помер. От і тепер живе тут Любов Федорівна Яланська. Цій старенькій хаті більше 100 років. Тут мешкав старший брат Нестора – Карпо. Певний час, коли спалили батьківську хату, тут жила і мати Махна, і він сам. Здається, відважний ватажок просто присів перепочити. А ще мить…
І зірветься він на своїй тачанці ген-ген степами, полями. Знаменита махновська тачанка. Взагалі тачанки були завезені до нас на Україну німцями-менонітами. До цього наші селяни користувалися здебільшого гарбами. Нестор, вся армія Нестора Махна, всі до одного були посаджені на такі от тачанки. І чим Нестор Махно вигравав? Тим, що він з'являвся там, де його не чекають. За сутки він міг долати, завдяки тачанкам, долати до 80, від 80 до 100 кілометрів. На той час це було дуже багато. Взагалі Нестор Махно був неперевершеним тактиком. Знаменитий білий генерал Яків Слащом Кримський – це запеклий ворог Нестора Махна. Він говорив: «Моя мрія – стати другим Махном». От настільки він його поважав як тактика. Взагалі Нестор Махно не вивчав тактику у військових високих кабінетах, а добував навики тактики у боях, вдалих і невдалих боях. Спочатку це були бої з нашими окупантами, з австронімцями. Вони були дуже озброєні, дуже добре. Потім з денікінцями, з червоними. Особливості махновської тактики – це рішучість і раптовість нападу. Махновці нападали або в негоду, заманювали в пастки, вночі. Взагалі цілі легенди ходили гуляйполем про витівки махновців. Перевдягалися у весільні ескорти, в похоронні процесії, селяни йшли на базар, от під капустою в них там були кулемети. От такий в нас був Нестор Махно, дуже багатий на витівки. Особистість Нестора Махна неоднозначна. Народжений у бідній селянській родині, він мріяв створити заможне життя трудящому люду. З ним рахувалися червоні, петлюрівці шукали компромісу, засилали дипломатів білі генерали, а він залишився вірним своїм анархістським ідеалам. Запрягайте, хлопці, коней, будем волю здобувати. Волю не здобув, але здобув вічність. На знаменитому кладовищі Пер-Лашес, де похований Нестор Махно, кажуть, ніколи не зникають живі квіти. Не дивно, що Гуляйпільський районний краєзнавчий музей завжди манить тих, хто прагне не тільки знати історію, а й відчувати її подих.
коза текла, не здолати в брід. Як займався степ, відкривав храм. А хто жить хотів, за життям умирав. Україненька, солов'я кострок, всяк шипає її, мов смачний горох. Суне голод мор, аж нутро пече, тільки мед пісень по вусах тече. То стара карга, чи з косою бур, не журися, брат, заведем у двох. Махно цар, махно бог!